Маємо 3,5 тисячі багатоповерхівок, 2,5, 2,4 тисячі будівель бюджетних закладів і 260 тисяч приватних домогосподарств, переважна частина з яких вимагають негайної реконструкції або термомодернізації. Запроваджено на законодавчому рівні обов'язкову сертифікацію будівель з 1 липня 2019 року в структурі споживання бюджетної сфери, наголошую. Найбільшими споживачами на сьогоднішній день газу і електроенергії у нас є заклади освіти і охорони здоров'я, бачите на слайді. На сьогоднішній день на сайті Держенергоефективності розміщена інформація по 154 будівлях області, які мають енергетичні сертифікати, і де ми можемо чітко побачити і зорієнтуватися, як ефективно або неефективно, в залежності від того, нова будівля – це чи стара, де проведена термомодернізація чи ні, використовуються енергоносії, і які втрати несуть місцеві бюджети через неефективне використання енергоносіїв. Громади здебільшого розуміють цю проблематику, але проекти комплексної термомодернізації є досить дороговартісні, потребують фінансування і залучення кредитних коштів. Підтвердженні проведеної роботи нашої є те, що 13 територіальних громад підписали меморандум з Фондом енергоефективності щодо співпраці. Надіємося, що ці договори активізують роботу щодо заходів з енергоефективності. По джерела фінансування. В 2020 році тільки за кошти ДФРР в області було реалізовано 8 об'єктів із енергозберігаючих.